Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Саме сьогодні відбулася перша зустріч претендентів на посаду ректора Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського з трудовим колективом та студентами. В актовій залі вишу кандидати ділилися своїми планами розвитку навчального закладу та відповідали на питання присутніх. Зараз матеріал готується до ефіру, тож всі подробиці о 19-й. І працівники служби автомобільних доріг у Миколаївській області взяли участь у всеукраїнській акції «За чисте довкілля». Цьогоріч колектив займався благоустроєм узбіччя автодороги М-14 Одеса, Мелітополь, Новоазовськ. 42 працівники служби прибрали територію загальною площею 10 800 квадратних метрів. Прибирали сміття уздовж узбіч та роздільної полоси, а також ліквідували стихійні звалища. Вокал, гра на музичних інструментах, хореографія. На Вітовщині розпочався четвертий фестиваль дитячо-юнацької творчості «Золотий паросток». На відкритті відбіркового туру учасники представили 100 номерів. Пісня називається «Свято». Її виконавці – гурт «Серпантин». 11-річний Владислав Рій, учасник колективу, займається вокалом 3 роки. Розповідає, понад усе любить співати українською. Пісня про свято, що всі зібрались тут, що тут іменно свято. Її було легко виконувати і мені дуже вона подобається, тому що вона дуже така грайлива, весела. На фестивалі виступили й учасники з сольними номерами. Мілана Петрієнко заспівала пісню «Кольорові сни». Розповідає, у вісні можна прожити інше життя, цікавіше за реальність. Мені по пісні приснилося, що... За піснею мені наснилось, що в мене бізнес у Китаї, і я їздила на всілякі симпозіуми. Я їздила на симпозіуми там всякої. Єлизавета Кодик більше року грає на фортепіано. Каже, ніколи не виступала на такій великій сцені. Своїм виступом учасниця задоволена. Я впоралась зі своїми нервами, у мене все вийшло. Надія Іванова – одна з організаторів цьогорічного фестивалю. Розповідає, діти із захватом готуються до виступів. Це розвиток. Всебічний розвиток, як особистості, це розвиток. Без культури ми нічого, не хлібом єдиним. І коли дитина не займається якимись негарними речами і навіть не сидить за комп'ютером, а танцює, співає, декламує вірші, грає на музичних інструментах, в цього погано нічого не виживе. Продовження відбудеться за тиждень. Півфінал фестивалю прийматиме Шевченківська об'єднана територіальна громада. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Романси, п'єси та сонати. Клуб композиторів «Ad libitum» зіграв завершальний концерт весняного сезону «Травнева каденція». Зі сцени музичної школи імені Римського-Корсакова пролунало 14 композицій миколаївських авторів. Розпочали концерт виступом новоствореного ансамблю струнно-смичкових інструментів при клубі композиторів «Ad libitum». Колектив виконав романс Владислава Коршунова на слова Альони Руської «Сріблясті струни дощу». Нещодавно на базі нашого клубу був створений квінтет струнно-смичкових інструментів, який буде спеціалізуватися на музиці сучасних композиторів. Також цей квінтет візьме участь у фестивалі, який відбудеться 1 жовтня. Фестиваль називається «Вечір прем'єр». Фестиваль носить напрямок академічної музики. Зі сцени лунали твори миколаївських авторів. Три належать Еліні Образцовій. Композиторка пише романси. Ось я така, у мене саме романтичний стиль. Може, це залежить від якихось внутрішніх якостей, душевних. Але ось так, дійсно, я думаю, ви це теж відзначите і почуєте.
Пані Ольга прийшла на концерт з сином. Музику клубу композиторів «Ad Libitum» слухає вперше. На такі концерти ходжу, тому що я дуже полюбляю музику. Взагалі, неприємно, що у нас навіть аніматорів стали вже представляти. Тобто, раніше аніматори, ті, які пишуть музику, вони невідомі були. А зараз ми можемо почути їх музику. Прийшов на концерти 33-річний Олександр. Чоловік з 15 років грає на гітарі та пише пісні. Камерну музику слухає нечасто. Вона цікава тим, що сьогодні її якось мало в нашому інформаційному просторі. Хочеться насититися різним звучанням. Наступний концертний сезон клуб композиторів «Ad Libitum» відкриває восени. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про спорт. В Миколаєві відбулись всеукраїнські змагання з кросфіту серед військовослужбовців. Нагороди виборювали 12 команд. У кожній команді по 3 спортсмени змагались у 10 дисциплінах, демонструючи системність фізичної підготовки. Це як робота кардіоваскулярної системи, це те, що зараз відбувається на майданчику. Координація, швидкість, сила, потужність, баланс, гнучкість, точність, витривалість м'язової системи, ну і саме таке. Участь у змаганнях взяли атлети, які в цьому виді спорту давно. Ці змагання не буде легкою прогулянкою для команд, бо тут є хлопці, які займаються кросфітом вже декілька років. Тому ми зібрали команди згідно рівню і так, щоб тут не було мальчиків для биття. Оцінювали виступи спортсменів судді з Одеси та Миколаєва. Бали нараховуються за порядком виконання комплексу. Там хто перший, той отримує перший один бал, хто другий отримує 2 бали, третя команда 3 бали. І потім складаються всі оцінки за всі комплекси. І та команда, в якої буде найменша сума, та і буде переможцем. Морпіх Сергій Назаренко поза службою займається кросфітом та каже, в армії цей вид спорту має бути обов'язково. Ну, кросфіт взагалі вид спорту такий не для всіх і дуже такий яскравий, але тяжкий. Ну, це було зараз такий комплекс, ну, сьогодні перевіримо 10 якостей людських. Це була перша якість, це на виносливість, на кардіо. Тому, ну, кардіо це завжди дуже тяжко. А ось Олександр Полянський, представник команди під назвою «Діма Саша Вітя», вважає одним із своїх життєвих призначень – залучати людей до здорового способу життя. Спорт – це, скажімо так, невід'ємний атрибут військового життя. Тому ми всі займаємося спортом, намагаємось впровадити це кожному у голову. От. Тому ми туточки. Людина, яка займається кросфітом, майже може виконати все, що перед ним, там, скажімо так, стане на його шляху. В Україні кросфіт – молодий вид спорту, а подібні змагання в Миколаєві відбулись вперше. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00. Тож залишайтеся з нами. На все добре.